Це, напевно, моє найулюбленіше фото цього літа, тому що тут ми з моїми подругами вже майже дібралися верхівки гори Маковиці, що знаходиться в Яремчі. Нам було дуже важко, нам було дуже жарко, це було дуже довго, але краєвиди, які ми побачили, гори, дерева, ягоди, все, це реально того варто було. А також люди, яких реально дарує нам Могилянка. Певно, за це я її і люблю, за людей, за яскраві емоції, спогади та якісь неочікувані спонтанні рішення.